зачиняются. At the roundabout, take the second exit. Take the second exit. Please stop. Hey, be careful. Припинок. Станція метро Уручча. Наступний припинок Острашицькая. Наступний припинок Острашицькая. Осторожно, двери зачиняются. Turn right. In 100 meters, turn right. Turn right. Припинок Острашицькая. Наступний припинок Палац легкої атлетики. Hello. Hello. Наступний припинок Палац легкої атлетики. Осторожно, двери зачиняются. At the roundabout, take the third exit. Припинок Палац легкої атлетики. Наступний припинок Спортивно-стрілковий комплекс. Hello. Наступний припинок Спортивно-стрілковий комплекс. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Спортивно-стрілковий комплекс.